Шляхопровід на вулиці Каліброві ремонтують з липня минулого року. Це, власне, перша його реконструкція за півстоліття. Технічного паспорту не було, тож починали роботи майже наосліп. З'ясувалося, що шляхопровід був в аварійному стані. Тепер це фактично новий об'єкт інфраструктури міста. І роботи тривали не тільки на поверхні. Це ми зробили нижню частину, перша і третя секція, так? Да, ми можемо подивитися. А я хотів би далі. Шляхопровід ремонтували і знизу. Дві сторони по бокам переїзду вже готові. А от на центральній частині, над залізничними коліями, ще будуть проводитись роботи. Залишилась проїжджа частина з учетом контактної сіті і железної дороги, так? Так. А в чому суть, що там, на цій частині? То же саме. Середнє, то же саме? Ні, середнє, там вивали великі, арматура оголена, ну, як би балки корродували сильно. Тому на апрель же ми чекаємо вуглеволокно. І будемо клеїти, відновлювати структуру бетону. Робота ускладнюється часовими рамками. Працювати підрядник може лише під час так званих вікон у русі потягів. Вибрали ми 4 вікна. Ну, із 4 окон, вони у нас 8-часові, ми забрали тільки 24 часа. Це согласовано з Придніпровкою? Так, да, при закритті перегону. Ну, посмотримо, в кінці марта у нас вже приходить до волокно. А от на поверхні шляхопроводу останні бетонні роботи були завершені кілька днів тому. Лише ці поглиблення у дорожньому покритті натякають на те, що реконструкція поки не завершена. Втім, руху автотранспорту вони не заважатимуть. Так уже можна їздити. Я вообще предлагал, может быть, волну поставим, да, пока рельс нет, отсечем, чтобы ну, туда никто не заскакивал. Пустить транспорт, потом так я говорю, говорил об этом. Все, тогда завтра я ставлю, выставляю забор. Хвиля – це ось така угрожа, вона потрібна для безпеки руху, зазначають учасники наради. А временное ограждение вы как собираетесь ставить? По какой? Ну, будем говорить. То не дай бог еще... В нишу под будущие рельсы попадет. Вот срез будет. Все и так пойдет. Вот, бордюр, специально бордюр закладывали. Это ж его здесь не должно было, чтобы асфальт удержать. Цей шляхопровід буде значно комфортнішим для руху, зазначив підрядник. Адже і дорога, і тротуар стали ширшими. Наскільки розширили проїжджу і пішохідну частину? Чуть-чуть розширили, так? Получилось десь півтора метра. А більше проїжджої чи пішохідної? Пішохідна більше, але вона змістилась. Рух автотранспорту мали б відкрити у грудні 2018-го, але об'єктивні причини внесли свої коригування в графік, зазначив Володимир Буряк. Підкреслив, головне, щоб всі роботи виконувались відповідно до технології, аби новий об'єкт простояв багато десятиліть. Я ж, як кажуть, не потребую того, щоб там до якогось свята відкривали той чи інший об'єкт. Потрібно повністю виконати згідно до технології ті чи інші роботи і запустити об'єкт. 25 лютого тут планують відкрити проїзд для автотранспорту. Незабаром підрядник отримає матеріали та почне вкладання так званих безшумних рейок. Але я хотів би сказати, що ще рух ми трамваїв не відновимо, тому що ще у нас і Каліброва 2, капітальний ремонт цього шляхопроводу, а далі будемо вже роздивлятися ту частину і по дамбі, і особливо ті важливі дуже такі питання, які є сьогодні, це вулиці Шевченко, щоб вже повністю відновити проїзд трамваю марки номер 12. Каліброва 2 – це шляхопровід, який розташований далі по вулиці. Він зараз у аварійному стані. Обстеження об'єкту вже завершилося. Для формування проєктної документації потрібно 2 місяці. І відповідна робота вже розпочалась. Дар'я Копляченко, Сергій Чали, Іван Дем'яненко, ТВ5.